Вітаю вас! З вами магазин «Автозвук.UA». Сьогодні ми розглянемо гідравлічний домкрат від компанії «Caralife» вантажу під'ємністю до 3 тонн, модель BG-403. Постачається в фірмовій упаковці домкрат. Всередині у нас знаходиться ручка, яка складається з двох трубок. Ось так вона з'єднується. Інструкція і сам домкрат. Домкрат абсолютно повністю металевий, всі його повністю частини металеві, включно з підкладкою. Вона також ось так викручується. В даному домкраті всередині використовується мастило, тому транспортувати його потрібно в вертикальному положенні, для того, щоб мастило не витікло. Мінімальна висота підхвату в даному домкраті 180 мм, максимальна висота підйому 340 мм. Для того, щоб почати працювати з домкратом і підіймати шток, нам фіксуючий гвинт потрібно провернути до кінця вправо. Вставляємо ручку і починаємо прокачувати. Бачимо, шток у нас підіймається. Для того, щоб шток опустився, ми відкручуємо вліво, провертаємо фіксуючий гвинт, і під масою шток сам опускається. Ось так все просто працює. Також обов'язково при купівлі на домкрат на нього розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.